Слава Ісусу Христу, вітаємо усіх слухачів Радіо Марії. Отже, дорогі друзі, програма «Відкрите питання» в ефірі Радіо Марія. Разом з вами біля мікрофону нашої київської студії знаходжуся я. Мене звати отець Олексій Самсонов. А програма «Відкрите питання» – це є програма, коли в студії Радіо Марії є священик Римо-католицької церкви, який готовий відповідати на всі ваші запитання. Так, як завжди, під час цієї програми нагадую, що у нас немає тільки однієї теми, на яку ми говоримо. Будь-яке питання, яке би ви хотіли поставити, зараз є доречним. Тому, будь ласка, телефонуйте. Маю надію, що наші телефони будуть працювати. Ну, принаймні, от дивлюся на свій телефон. То одразу дзвіночок, бо слухач вже чекає. Вітаю вас. Добрий день. Доброго дня, вітаю. Місяць тому я в передачі цій задавав питання, чому церква не прокляне бурятів. Ну, ви почали відповідати щось не то, але вже на цьому тижні сам римський папа сказав, що буряти – це найжорстокіші виродки. Чому їх не проклянуть? Хай на них повну анафему проголосять всі церкви. І католицька, і греко-католицька, і православна церква в Римі, і протестанти хай згадають, скільки на Донбасі було вбити їхніх братів і друзів. За те, що вони протестанти. Хай всі в усьому світі хай проклянуть цю націю буряти, оскільки вони бурскуваті і вони монголоїди. І вони вірять, що Будди ніколи не існувало, це секта. І хай вони розплачуються за те, що накоїли, і хай вони будуть прокляті навіки. Добре, ну що ж, давайте от від початку. Так, насправді, я пам'ятаю, ви телефонували десь, здається, місяць тому. Ну, ви так сказали, що я відповів щось не то. Ну, я так думаю, що і зараз відповім щось не то. Ну, щось не то, я так розумію, це те, що вам не сподобається. Отже, я вам одразу скажу, що церква не буде проклинати жодної нації. Ані бурятів, ані росіян, ані монголів, ані американців, ані кого завгодно. Не буде цього робити церква і навіть не сподівайтеся. Вам вони можуть не подобатися, але власне тут маю пояснити, чому так. Дивіться, дорогі друзі, ми ніколи не можемо сказати, що один народ власне повністю складається з таких звірів, з нелюдів і так далі. В кожному народі є гарні люди і в кожному народі є злі люди. Так само це стосується і бурятського народу, і чеченського народу, і дагестанців і так далі. Тому не можна проклясти цілий народ. Ну от, дорогі друзі, як би там не було, ми любимо Україну, захищаємо її, але також і серед українців є злочинці, серед українців є дуже погані люди, знаємо це. І що, це є привід для того, щоб проклясти українців? Ні. Тому що знаємо, що серед українців також дуже багато гарних людей. Так само, як і серед бурятів. Тому, власне, такою є моя відповідь. Ну, а теж для наших слухачів, які, можливо, не знають контексту цього запитання, теж думаю, що варто це пригадати. Дивіться, так є, що... Здається, цього тижня вийшло інтерв'ю Святішого Отця, Папи Франциска, для одного американського журналу, єзуїтський журнал, має назву «Америка». І, власне, в цьому інтерв'ю Святішого Отця, Папу Франциска, запитували в тому числі про Україну. От чому Папа не говорить про Україну, вірніше, говорить, але чому не називає, наприклад, Путіна винуватцем цієї війни і так далі. Насправді дуже багато запитань було, і навіть давайте, щоб не просто пояснювати, але думаю, я вже читав це в ефірі, але зараз спробую дуже швидко знайти ці слова Святішого Отця і просто їх зацитувати, тому що Папа, насправді, дає відповіді на всі запитання, які є у нас в Україні щодо його висловлювання, щодо всього іншого. Отже, зараз, здається, зараз маю знайти, почекайте буквально одну хвильку. Так, давайте, просто прочитаю слова Святішого Отця. Думаю, що не всі це знають, не всі це чули. Отже, що Папа говорить про Україну в цьому журналі? Отже, говорить так, коли я говорю про Україну, то говорю про народ-мученик. Мученицький народ. Якщо існує мученицький народ, то є той, хто його мучить. Коли я говорю про Україну, я говорю про жорстокість, тому що маю багато інформації про жорстокість військ, які вторгаються. Загалом найжорстокішими є, мабуть, ті, хто з Росії, але належить до,
але не належить до російської традиції. Тут, власне, наприклад, чеченці, буряти і так далі. Безумовно, той, хто нападає, це російська держава. Це цілком зрозуміло. Іноді я намагаюся не конкретизувати, щоб не образити, а радше засудити в загальному. Хоча добре відомо, кого я засуджую. Не обов'язково вказувати ім'я та прізвище. На другий день війни я пішов до російського посольства. Незвичайний жест, тому що папа ніколи не ходить до посольства, і там сказав послу сказати Путіну, що я готовий поїхати за умови, що він надасть мені віконці для переговорів. Міністр закордонних справ Лавров надіслав мені формальну відповідь і вічливий лист, з якого я зрозумів, що поки що в цьому немає необхідності. Я двічі спілкувався з телефоном з президентом Зеленським. Загалом я працюю над отриманням списків ув'язнених, як цивільних, так і військових, і надсилаю їх російському урядові. І відповідь завжди була дуже позитивною. Чому я не називаю Путіна? Тому що це не потрібно. Це вже і так відомо. Однак іноді люди чіпляються за деталі. Всі знають мою позицію. А з Путіним чи без Путіна, не називаючи його по імені. Отже, ну, це є частина слів Святішого Отця, тому відповідь на питання нашого слухача. Не буде ані папа, ані церква проклинати цілу націю, не буде піддавати анафемі. Анафемі, до речі, піддаються тільки християни, ті, які відійшли від віри. Отже, в кожному народі є як гарні люди, так і злі люди. І Бог є батьком для всіх. І в тому числі і для злих людей, чекаючи на їхнє навернення. Ну, так коротка відповідь на ваше запитання. Давайте ще один дзвіночок. От київський абонент є. Прошу вас. Навіки слава. Я хочу, не планувала дзвонити, але цей слухач, який попереду ви відповідали, я хочу розказати про те, що зараз багато священників греко-католицької церкви, які в Бердянську, в Мелітополі, вони є полоненими. На столята Ілля є відео, які катують і так далі. Це все страшно, це нагадує роки радянської влади, тоді, коли греко-католицька церква 70 років була в підпіллі, тому що її переслідували. Мене вразила проповідь священника цієї неділі. Він служив і в Херсоні, він останній був у Мелітополі. Ось, коли його полонили, знущалися, мішок наклали, а потім вивезли за блокпост, забрали гроші, мобільник і сказали: «Іди, але я по тобі буду стріляти». Він вже приготувався до зустрічі з Богом, але Бог вирішив поінакше. І ось священик, він розказує, в нього немає ненависті, хоча над ним знущалися. Можливо, скоріше не над ним, а в його особі, як над Христом. І він просто розумів, що Христос терпів, і він терпів. І в нього він просто відноситься до своїх мучителів, як до заблудших дітей, які просто не Боже, прости їм, бо вони не знають, що коїться. Тому це дуже вражає, тому що дійсно багато зараз ненависті. І зараз не ненависті треба, а молитися. Молитися за тих, що священників, тому що і так їх мало, особливо на сході і півдні. Ось дуже болить, пече, тому що з Приморська не відгукуються, хоча ми, як прихожани, їздили туди на відкриття церкви. Це було дуже красиво. Ти просто бачиш священників, які між собою, вони настільки одне одного підтримують. І от зараз це фактично болить. Просто дуже буду. Дякую за ваше свідчення. Так, більше думаю, що це була така певна репліка, це не було запитання. Але, дорогі друзі, насправді ситуація є такою, що є наші священники на окупованих територіях, тобто на півдні України, на сході. Маю на увазі зараз насамперед от священників західної традиції, католицької церкви. От є римо-католики, є також священники, звісно, греко-католики. Одна з останніх інформацій –
здається, от, власне, так, як наша слухачка телефонувала, це інформація про захоплених священників греко-католицької церкви, здається, от так, насправді, в Бердянську. Ця інформація подавалася також і на ватиканських сайтах і так далі. Що ж, і насправді те, що казала наша слухачка, дорогі друзі, дивіться, от, в чому є така небезпека війни. Дуже добре, так, наші єпископи от, Рима католицької церкви, ми в неділю читали лист в наших парафіях, в якому наші єпископи оголошують, що от, цей рік, який ми розпочали від попередньої неділі, першої неділі Адвенту, це рік милосердя. Чому так? От зараз не процитую, не зможу швидко знайти цей лист, але дивіться, от ідея, чому от цей рік, який зараз маємо, рік милосердя. Тому що, ну, теж ми пережили попередній рік, рік війни. І ця війна завдала нам величезних ран. Тому що ми всі відчули, що означає ненавидити, що означає от, ну, проклинати також. І це робили в тому числі християни. Ненавидили, проклинали, немає, тому що бачили, ну, ці звірства, які роблять наші вороги. І також ми зараз, ну, всі свідомі цього або несвідомі, але маємо рани. Рани, які ми маємо, це не обов'язково рани от фізичні, але це є рани, завдані нашому серцю, нашій душі. І наші єпископи в цьому листі так говорять, що коли ми бачимо, спостерігаємо, що роблять наші вороги на території України, вбивають, руйнують, гвалтують, знущаються, намагаються просто знищити нашу націю, наш народ, ми бачимо, що от в їхньому серці немає милосердя, немає любові. І одночасно є така небезпека, що ми, бачучи ці речі, відсутність милосердя з боку наших ворогів, станемо такими самими, як вони, не маючи милосердя в нашому серці. І, власне, саме тому от наші єпископи запрошують, от, щоб ми переживали цей рік, також досвідчуючи Божого милосердя в таїнствах, в молитві, і щоб ми були милосердними. До кого милосердними? До тих, яких зустрічаємо, наших близьких, рідних, сусідів, наших воїнів, наших поранених, наших біженців, щоб ми допомагали один одному, були милосердними, тому що ми самі досвідчили Божого милосердя. І щоб також ми не стали такими, як наші вороги. От папа в цьому листі, який щойно читав, писав, що, ну, так, здається, що особливо жорстокими є буряти, є чеченці. До речі, ну, от, власне, в Росії дуже образилися на ці слова. Навіть речниця міністра закордонних справ Росії Захарова, вона сказала, що, ну, це те, що сказав папа, це збочення. Ну, і теж от вчора мали, ну, таку дрібну помсту Святішому Отцю Ватикану. Так, здається, що саме російські хакери взламали цю сторінку, офіційну сторінку Ватикану. Ну що ж, така помста, але, ну, насправді те, що ми бачимо в Україні, і буряти, і чеченці, ну, насправді, от так, відзначилися своїми звірствами. І про що мова, дорогі друзі? От наша слухачка щойно телефонувала про цих священників, заарештованих на окупованих територіях, що вони теж свідчили, що не мають ненависті до своїх ворогів. Як можемо перемогти наших ворогів, не маючи ненависті до них? І християнин – це той, який молиться за своїх ворогів. Так, дорогі друзі, і насправді ми маємо молитися за наших ворогів, в тому числі за тих, які зараз нас атакують. В християнському сенсі. Це не означає, що маємо підняти руки і не чинити спротиву. Ні, звісно, що маємо захищати нашу батьківщину, але молитися за ворогів, за їхнє навернення, за те, щоб їхні серця пережили розкаяння, щоб Бог доторкнувся їхніх сердець, і вони вийшли з нашої землі, залишили територію України, щоб навернулися, щоб розкаялися. І, власне, в цьому буде полягати от сенс нашої молитви за наших ворогів.
Молимося, щоб теж вони розкаялися у цих злочинах, які, які зробили на території України. І теж, ну, звісно, мають понести своє покарання. Але теж, власне, наша молитва от, за їхнє розкаяння, за їхнє навернення в цьому сенсі. Теж от, так, як Христос молиться на хресті за своїх ворогів. Боже, прости їм, бо не знають, що роблять. Переконаний, що ну, теж ці росіяни, які зараз до нас приходять, ну, вони не знають, що не розуміють, що вони роблять. Роблять злочини, але вважають, що це нормально. Що ж, ну от насправді, от десь в цьому сенсі, думаю, що маємо розуміти от цей заклик до любові і молитви за наших ворогів. Добре, давайте наступний дзвіночок, абонент 098, прошу вас. Слава Ісусу Христу. Прошу вас. Паделя з Рівниці. Отче Олексію, я вам безмірно, я вам від щирого серця дякую за ваше служіння. А моє питання таке. Я мені вже 70 років, і от були на пусти, що п'ятниці на хлібі води. Я на цілий, за цілий день я не можу витримати. Чи вважається постом півдня? Ви знаєте, теж є таке правило, що піст от завжди стосується тільки от людей зрілого віку, тобто зараз неправильно сформулював, але не стосується дітей і не стосується людей старшого віку. Здається, після 60 чи 65, ну, дорогі друзі, не пам'ятаю, зараз. Тому от в вашому випадку, так, думаю, що ну, це піст не є обов'язковий, хоча можете, ну, можете звісно, брати в ньому участь. Ну, а щодо посту, коли говориться на хлібі і на воді, то так, думаю, що це мається на увазі саме хліб і вода. Якщо говориться цілий день, то, власне, цілий день. Звісно, це не є щось, що, ну, от якщо здоров'я не дозволяє. Якщо ну, ти важко працюєш і мусиш просто щось їсти, щоб виконувати якусь важку працю, то, звісно, тут теж можуть бути такі послаблення. Але хто має таку можливість, от так, як наші єпископи в жовтні пропонували, щоб ми молилися, постилися на хлібі, на воді кожної п'ятниці місяця, або так, як говорить Богородиця в Міджугор'ї, от що п'ятниці, що середи на хлібі і на воді. Отже, тому стараємося це робити. Ну, якщо хто не може, ну, хоча б півдня. Знаєте, ну, в цьому сенсі, думаю, для Бога також є важливо, ну, внутрішній намір мого серця. Ну, і теж піст завжди, от такий суворий піст завжди має такий відтінок, ну, такого певного страждання, тому що, ну, бракує мені якоїсь їжі, хотілося б щось вжити, і маю, ну, таке невеличке страждання. Отже, цим моїм стражданням долучаюся до страждання Ісуса Христа. Добре, давайте наступний дзвіночок, абонент 093, прошу вас. Слава Ісусу Христу. Навіки слава. Київ. У Києві прозвучала повітряна тривога. Да. Ну, в мене таке запитання. Я не чув, зараз перевірю. Будь ласка, так. У мене знайома, ну, є трошки, 70, трошки більше. Так, насправді, так. Бачу, що є повітряна тривога. Так, так, ось тільки що так. І вона носила колечко, каблучко, так, на руці. Ну, з молитвою. Так. Там до Богородиці. І от вона його недавно загубила, не може знайти, і дуже, ну, так сокрушається, що це ж була її захист. А я от думаю, як її потішити, сказати, що її захист – це в першу чергу молитва, так? Дякую за запитання. Ви знаєте, давайте наведу такий приклад. Не знаю, наскільки він доречний або ні. Розповідав один священник. Він отримав від своєї мами подарунок, ланцюжок золотий із хрестиком. Здається, на 20 років, коли мав, і, ну, так, дуже цінував цей ланцюжок. І в певний момент от свого життя він переживав, ну, таке певне навернення, тому що хотів от любити Бога понад усе. Вже будучи священником,
Їшу, і теж от прочитав уривок Євангелія про багатого юнака. Юнак, який приходить до Ісуса Христа, і теж, от, власне, говорить: «Учителю добрий, що я маю робити, щоб наслідувати вічне життя?» Ісус йому говорить: «Роздай все своє майно бідним, і тоді приходь і йди за мною». І, от, власне, цей священник так розповідав, що я почав думати, яке моє майно, що для мене є от дуже цінного, що я можу віддати, от як знак того, що хочу, що Бога ставлю завжди на перше місце, за будь-які речі. І ви знаєте, в той момент вже мама цього священника померла, відійшла до вічності. І він розповідав, от, власне, як він думав над тим, віддати чи не віддати, от продати цей ланцюжок із хрестиком, щоб роздати ці гроші бідним. І розповідав так, що молився Богу. І власне, після таких вагань, він продав цей ланцюжок, віддав ці гроші бідним, і буквально там через тиждень, здається, мав сон, бачив свою маму, яка от так от дуже була дуже задоволена тим, що зробив її син. Бачите, тому що от ці речі, пам'ять про наших батьків або вірність в нашому шлюбі, насамперед, дорогі друзі, ми зберігаємо в нашому серці. Обручку можу загубити, хрестик можу загубити. Але от такі речі, як вірність, як любов, як пам'ять, вони зберігаються в нашому серці. І тому, якщо їх плекаємо, пильнуємо, то їх, ми не можемо загубити. Тому спокійно, спокійно ставтеся до цих речей. Пропали ці речі, десь загубили. Загубили і все. Ідемо далі, тому що любимо наших батьків або нашого чоловіка, нашу дружину. Любимо не завдяки тому, що носимо цю обручку на нашому пальці. Любимо, тому що їх просто любимо, тому що хочемо бути разом з ним. Отже, тому, я думаю, в такому сенсі маємо розуміти ці речі. Так, тут немає дзвіночка, давайте от київський абонент, прошу вас, ви в ефірі. Алло? Київський абонент, ви в ефірі. Так, тут не дочекався слухач, давайте. І тут немає, давайте абонент 090... Так, дорогі друзі, всі чотири лінії у мене були зайняті, і ніхто з наших слухачів не дочекався. Тому, будь ласка, прохання перетелефонувати. Зараз немає жодного телефонного дзвіночка. Можливо, наші слухачі пішли ховатися від повітряної тривоги, яку зараз оголосили. Що ж, дорогі друзі, давайте, поки чекаю на дзвіночки. Вірніше, вже є. Абонент 093, вітаю вас, ви в ефірі. Слава Ісусу Христу! Алло, слава Ісусу Христу. Вікіслава, вітаю вас. Так, слухаю вас. Відійдіть від приймача, будь ласка, і слухайте тільки в слухавку. Абонент 093. Алло. Алло. Я хочу таке запитати. 25-го, що Матінка Божа з Междугор'я сказали, що можна повторити, де я нас не було світла, не завжди можна було чути. Давайте, а друге, що було колись, як встановили в Тернополі Радіо Марію, то говорили, що з першої до другої буде в них так їхня передача місцева, але з першої до другої служба Божа правиться кожен день, то важливо, щоб і вони слухали якось. Давайте. Спочатку про Тернопіль. В Тернополі, дорогі друзі, мовлення відбувається з 12 до 2, і це є 2 години. І в першій годині в Тернополі так само є трансляція Святої Літургії. Тому не переживайте, тернополяні не залишаться без трансляції Святої Літургії, а потім наступна трансляція тернопільська, це є з 3 години до 4. І зараз так само в Тернополі чують київський ефір. Отже, з 12 до 2, і потім з 3 до 4. Щодо послання Пресвятої Богородиці від 25 листопада. Отже, що говорить Богородиця? Давайте почитаю вам. Теж, як на мене, дуже гарні слова Діви Марії, якими вона нас готує до часу Адвенту, який зараз переживаємо, підготовки до Різдва. Зараз
Так, перепрошую, дорогі друзі, мав дещо записати, бо тут окремо є запитання. Отже, і Діва Марія, ну, навчає нас, от що робити в час Адвенту, от як підготуватися до часу Різдва, як очистити наше серце, як зробити так, щоб моє серце стало, ну, такими яслями, в яких Христос народжується. Отже, Діва Марія говорить так. Дорогі діти, Всевишній послав мене до вас, щоб вас учила молитви. Молитва відкриває серце та дає надію, і віра народжується і міцніє. Я вас, дітинки, з любов'ю закликаю, поверніться до Бога, бо Бог є любов і ваша надія. Не маєте майбутнього, якщо не вирішите вибрати Бога. І тому я з вами, щоб вести вас, щоб ви обрали навернення і життя, а не смерть. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Отже, дуже гарні слова Пресвятої Богородиці. Передусім, Марія, ну, якби пояснює, чому вона от об'являється в Міджугор'ї. Всевишній послав мене, щоб я вчила вас молитви. Отже, дорогі друзі, світ, в якому ми живемо, це не є тільки світ, де відбуваються війни, але це є світ, який відходить від Бога. От, до речі, дорогі друзі, от пам'ятаєте це послання Богородиці від 25 лютого, от день після початку війни в Україні, коли Діва Марія, ну просто неймовірно чітко от пояснила всю цю ситуацію війни, що зараз є час, коли сатана має особливу силу, і він тут, як не пам'ятаю зараз точно, от тут зійшов на землю. І, власне, він хоче вбивати, нищити, калічити і так далі, і так далі. Будь ласка, ну от можете перевірити в інтернеті, я зараз от точно не зацитую, але більш-менш сенс є такий, що є сатана, який прийшов на землю. І цей сатана, ну, теж намагається людей викрасти у Бога. І в світі дуже багато людей, які відходять від Бога, залишають церкву. Діва Марія приходить, щоб нам допомогти, щоб навчати нас молитві, щоб навчати нас вірі, щоб теж от мотивувати, заохочувати нас. І тому, от, власне, вона говорить, він послав мене до вас, щоб я вчила вас молитви. Знаєте, для мене ці слова Богородиці були, ну, просто такими фундаментальними, тому що теж от перед початком часу Адвенту собі думав, ну що я от маю робити перед Різдвом, як маю підготуватися, от більше працювати або більше поститися, або, ну, якісь вчинки милосердя робити. І ви знаєте, і от 25 листопада, це послання Богородиці, щоб ми молилися, тому що молитва відкриває серце, дає надію, і віра народжується і міцніє. Ви знаєте, ну от теж от зараз от в Києві, так думаю, по цілій Україні триває тривога. Ми, звісно, теж очікуємо, ну, теж таких нових ударів, як були попереднього тижня. І що ж, дорогі друзі, ну, багато з нас, ну, теж може боятися, може втрачати надію, коли це все закінчиться. І знову ж таки, слова Богородиці говорять, що молитва дає нам віру та надію. Коли ми молимося, ми є в єдності з нашим Богом. Коли ми молимося, ми відкриваємо наше серце на Його присутність. Тому ця молитва нам допомагає. Допомагає приготуватися до Різдва. Допомагає нам, ну, теж пережити цей важкий час. Час, коли от є атаки, є вибухи, коли є війна, коли зникає світло. Дає нам надію. Я вже про це розповідав, про те, що, знаєте, от ми зараз готуємо газету, яку, сподіваємося, зможемо вислати для вас от на Різдво, щоб ви отримали, ну, таку традиційну нашу газету. І теж от тиждень тому якраз от сів у себе за комп'ютером і так собі думав, ну що я маю от з яким привітанням звернутися до всіх наших слухачів. Так написав перший рядок: Христос народився, і далі от після цього буквально одразу зникло світло.
І одразу для мене це була відповідь, що таке Різдво. Різдво, на яке ми очікуємо, це світло. Бог, який приходить в цей світ, щоб освітити нашу темряву. І дуже часто от ми є в такій темряві. От, не тільки коли відсутня електроенергія, а в темряві, ну такій внутрішній, в темряві нашого гріха, нашого відчаю, нашого страху. І ми потребуємо це світло, і Бог є нашим світлом. Навіть коли ну, тут все скрізь вимкнеться, але Бога ну, ніхто не зможе вимкнути. Жодний Путін, жодна ракета, жодна війна не зможе вимкнути Бога. Бог є вічний, Бог є сильніший за все це. І Бог хоче давати нам світло. І тому зараз от є час, щоб через молитву ми приходили до цього світла, до цієї віри. І коли ми вибираємо Бога, так як говорить Богородиця, Бог є любов і ваша надія. Не маєте майбутнього, якщо не вирішите вибрати Бога. І тому я з вами, щоб вести вас, щоб ви обрали навернення і життя. Богородиця і з нами, щоб вести нас до Бога. Тому що без Бога не маємо майбутнього, говорить Богородиця. І дивіться, теж от в цьому, я так думаю, і сенс от роботи Радіо Марії, нашого мовлення. Богородиця через своє радіо, а саме вона створила це радіо, вона провадить нас, веде нас до Бога, веде нас до віри, щоб ми теж, як слухачі Радіо Марії, от сповнювалися цією надією. Отже, насправді, дуже красиве послання Богородиці, ну і чекаємо на наступне. Наступне вже буде 25 грудня, і зараз, якщо я не помиляюся, от зазвичай візіонери говорять, що коли 25 грудня, в день Різдва, об'являється Богородиця, то вона об'являється з немовлям Ісусом Христом. Ну, що ж, бажаю і собі, і вам, щоб насправді от ми дочекалися Різдва, добре підготувалися і теж так от тримали в своїх руках немовля Ісуса Христа, щоб він народився в нашому житті, в наших серцях. Давайте наступний дзвіночок, київський абонент, прошу вас. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас. Мирон, місто Львів. Вітаю вас, пане Мироне. В одному із послань прочитав Богородиця, по-моєму, це було в Фатімі, сказала такі слова, що за гріхи християн Бог буде карати руками безбожників. Чи не маємо ми того зараз в Україні? За 70 років на східній Україні, на Донбасі, я думаю, там було не то, що безбожництво, там було Содома і Гомора. Дякую за увагу. Дякую. Ну, що ж, ви знаєте, ну, тут загалом мова про покарання, чи карає Господь Бог за невіру. Ви знаєте, ми завжди так звикли говорити, що Бог є милосердним, що Бог хоче навернення грішників, що Бог не хоче, щоб хто-небудь загинув. І чи Бог карає? Чи є покарання від Бога? Ну, напевно, також є. Таким остаточним нашим покаранням, ви знаєте, буде пекло. Пекло для тих, які не хотіли його прийняти. І ви знаєте, ну, теж і... Але Бог має таку рису, як довготерпіння. Бог чекає на наше навернення. Знаєте, я, здається, про це вже розповідав, але можу ще раз повторитися. Мене дуже вразило 2 місяці тому, або навіть вже 3 місяці тому, тут на Радіо Марія робив катехезу про Ноя, про патріарха, про всесвітній потоп. Можете пошукати цю катехезу на сайті Радіо Марія. І там є ну, такий дуже цікавий момент, на який ну, не завжди так звертаємо увагу. Дивіться, от Бог наказав Ною будувати ковчег. Євреї говорять, що він будував цей ковчег достатньо довго, там майже 100 років. І уявіть собі, от це покоління, яке жило в час Ноя, дивилося, як він будує ковчег. Звісно, підходили до нього, запитували, а чому ти це робиш? І, напевно, Ной відповідав. Бог наказав мені побудувати цей ковчег, якщо ми не навернемося, то буде потоп, всі загинуть. І, ну, наскільки ми читаємо в Святому Писанні, ніхто не вернувся, ніхто не відійшов від своїх гріхів.
І тільки спаслися пізніше Ной та його родина. І от, власне, Святе Писання, книга «Буття» розповідає, що коли настав момент, що вже мав початися потоп, зійшли до цього ковчегу тварини, потім родина Ноя, його дружина, його діти, потім Ной, а далі от є ця фраза, яка мене так доторкнула, і Бог закрив двері. Дивіться, так думаю, що Бог має довготерпіння. Але теж в певний момент має прийти час, коли двері закриються, а коли вже не буде можливості навернутися, а коли вже теж довготерпіння Бога вже вичерпалося. От, можливо, це схоже на іншу притчу про 10 дів. Пам'ятаєте, 10 дів, 5 розумних, 5 не дуже розумних. І коли ці нерозумні діви, які не мали олію, намагалися увійти в зал, де буде відбуватися весільний бенкет, двері перед ними були закритими. Отже, дорогі друзі, і тому теж Бог завжди дає таку надію, завжди дає можливість, щоб ми наверталися. Але до певного моменту, після своєї смерті, вже не зможеш навернутися, якщо заслужив на пекло. І теж от зараз цей час війни, який ми переживаємо і на Сході, і в центрі, врешті зараз також і Захід України теж багато страждає через війну, тому що є обстріли, тому що багато хлопців і також і Західної України воюють на Сході. Думаю, що передусім не потрібно ділити Україну на Західну, Східну і так далі. Ми є один народ. І, власне, всі разом зараз захищаємо нашу країну. Отже, зараз ця війна, теж війна, вірю, що рано чи пізно завершиться, не буде так завжди тривати. Але ця війна має стати для нашого народу часом такої переоцінки цінностей, щоб після війни ми вже не повторювали наших помилок, щоб теж от через цю війну, дай Боже, щоб багато людей теж прийшли до Бога, тому що зараз час війни досвідчуємо нашу крихкість, досвідчуємо, що ті речі, до яких ми звикли, що в певний момент можуть просто зникнути: світло, інтернет, телефон і так далі. І на кого сподіватися, кого просити про допомогу? Господа Бога. Він є той, до якого зараз, я думаю, ціла Україна звертається. Навіть якщо і це правда, що на сході України маємо меншу кількість, принаймні християн, які щонеділі відвідують церкву, не так багато, як, наприклад, десь там на заході України. Але зараз я думаю, що ціла Україна молиться. Ви знаєте, теж можу навести такий приклад. Особливо в перші місяці війни, коли ситуація була зовсім геть незрозуміла, коли російські війська тут були навколо Києва. І ви знаєте, теж ми на Радіо Марія теж практично у нас тільки молитва була перші місяці війни. І теж от я пізніше, мої друзі, я сам походжу із північного сходу України, із міста Суми. І, власне, теж більшість моїх друзів, однокласників, однокурсників, з якими навчався, вони не є віруючими людьми. Але коли був цей час війни і пізніше теж писали, телефонували мені: слухай, ми от слухали твоє радіо і молилися з тобою, молилися з твоїм радіо. Знаєте, навіть так не міг подумати, що вони колись так мені скажуть. Тому що досить так скептично ставилися до мого рішення, що маю бути священником і так далі. Тому, дорогі друзі, вірю, що зараз і Схід України дуже багато молився. Тому час для нас, щоб навертатися, щоб просити Бога про його допомогу. Давайте наступний дзвіночок. Абонент 098. Алло? Прошу вас, вітаю. Алло? Алло? Так, ви в ефірі. Ви мене чуєте, так? Так, дуже добре вас чую. Я телефоную з Варшави вам. Бачите, я тут радіо Марія слухати не можу кожен день, але епізодично слухаю. Справа в тому, що я хотів би продовжити те, що було на початку, про милосердя. Значить, один наш священник був у полоні. Це ще було раніше, до великомасштабного цього вторгнення, але це було десь в 15-16 роках. Він каже, що він почав молитися за душі в чистилищі оцих своїх
вояків, які його катували, били, там, допитували за їх родичів, за їх то все, потім за них. І він каже, що йому дуже-дуже легко обійшовся той полон, ну, мається на увазі, не було великих побоїв. І пізніше якось так сталося, що його навіть випустили. Це перше хотів я сказати. Алло? Так. Які поверталися, ну, припустимо, з Маріуполя чи з тих окупованих територій, так само, вони молилися псалми 26-й, 50-й, 90-й. Кажуть, цілу дорогу молилися. Вони, звичайно, до того не молилися, так як ви говорили. Багато було такого, що до нас сюди приїхали, вони навіть не знали, що це молитва. Вони навіть «Отче наш» добре не могли сказати. От. А зараз якраз молитва їх об'єднує. Ну, паралельно, що тут у Варшаві, зараз є у Варшаві, зараз радіо «Ми з вами» українське, в якому виступають наші ці біженці, вони так само з Маріуполя прекрасно, вони вже зараз говорять по-українськи. Ну і на завершення хотів би ще щось сказати. Отаке, одна слухачка до вас телефонувала, просила дати вас адреси церков, які є греко-католицькі у Варшаві. Я вам там скинув, там є, то є Варшава, в Варшаві є багато, є і греко-католицькі, і православні, є і російська церква Вісничніка, ну, російська православна Вісничніка. Вони самі поляки ті, що правлять службу, але вони правлять її на російській мові. Ну, там, правда, згадують Саву, там Кирила ніхто не згадує. Але до чого я далі веду? От у Польщі сім'ї римо-католики і греко-католики, і так само православні, в них, так мені сказав священник, каже, і вони поєднуються, їм дозволяється, і нема там того, і каже, соєднення віри і причастя Святого Духа. Оцього якраз ми чекаємо. І я вам там скину фото і ще добавлю адреси, якщо би хтось хотів. Тому що дуже просто зайти в Гуглі і сказати, у такому-то місці знайти греко-католицьку церкву. І не всюди є. Є навіть в маленьких містах, хіба дуже маленьких, де немає скільки парафіян, щоб священник міг правити. І то вони часто їздять на кілька церков. Мені дуже приємно вас слухати, ну, правда, не завжди можу. В Україні, коли я перебуваю, я вас слухаю завжди, не так стараюся, коли в першій годині Свята Літургія, і потім вашу цю розмову. Всього найкращого. Я не чую зараз себе, не чую вас, тому що я не маю тут радіо зараз. Ну, не можу по телефону зробити радіо і це мати. Але мені дуже приємно. Я вам ще хотів дещо сказати. От ваш голос дуже нагадує голос от священника, який веде, ну, у Польщі радіо Марія. О, такий м'ягенький, такий благенький, ну такий, як то кажуть, це все. Тому що якщо ми будемо тільки зі злості щось робити, то нічого з того не буде. Треба, щоб народ цей російський зрозумів, їх зазомбували, зрозумієте, ми не гнівуємося на хворих людей, коли людина хвора. Ми це знаємо. Так само і тут потрібно, щоб їм оце прийшло до свідомості, що вони неправильно роблять, що вони воюють ні за що. Вони воюють ні за що. Слава Ісусу Христу, прошу вибачте, може, за довгу мою розмову. Дякую, дякую за дзвіночок. Що ж, дуже радий почути вас. Ну, що ж, слухайте Радіо Марія також і в Польщі. Дякую. Ну, навіть я так думаю, що тут більша така думка слухача, це не є запитання, тому давайте подивлюся. От є наступний дзвіночок, абонент київський. Вітаю, ви в ефірі. Алло, слава Ісусу Христу. Так, ну тут теж мені не відповідають. Ну що ж, давайте тоді наступний або. Так, тут слухач не дочекався. Ну що ж, не дуже добре сьогодні з дзвіночками. Так, дорогі друзі, маємо ще близько 10 хвилин, ну трішки менше, хвилин 7 до завершення ефіру, тому, будь ласка, телефонуйте. І якщо ви дотелефонувалися, то вже, будь ласка, дочекайтеся, щоб я зміг прийняти дзвіночок. Бо ось, бачите, є дзвінок, але тут слухач, ну, або поклав слухавку, або щось інше трапилося, ну, не знаю, прохання перетелефонувати. Давайте, поки чекаю на дзвіночки, от деякі оголошення рівно за тиждень. От ми будемо святкувати 8 грудня, свято
непорочного зачаття. Богородиці навіть не свято, вранзі це є урочистість, урочистість, тобто ще більше, ніж свято. І 8 грудня ми будемо мати такий розклад. О 12 годині ми вас запрошуємо на молитву. Це буде так звана година ласки. Було в 20 столітті об'явлення, правда, не визнане церквою, але тим не менше в цьому об'явленні Марія говорила про те, що в день 8 грудня можете випросити для себе будь-яку ласку, якщо будете молитися з 12 години до 1. Отже, ми зробимо таку молитву, тому що молитися завжди добре, і 8 грудня тут буде трансляція, ми зробимо виставлення пресвятих дарів, зараз готуємо таку молитовну програму цієї години, і з 12 до 1 будемо молитися, а потім з 1 до 2 будемо служити службу тут в студії Радіо Марія. І, до речі, дорогі друзі, 8 грудня в багатьох парафіях України в урочистість непорочного зачаття Богородиці будуть збиратися пожертви на Радіо Марія. І, насправді, запрошую вас підтримати це. Навіть якщо хто не зможе саме 8 грудня допомогти для Радіо Марія, можна це зробити і 9, і 10. Важливо, щоб насправді була ваша допомога, тому що ми існуємо, намагаємося працювати, намагаємося зробити все можливе, щоб у цей час голос Радіо Марія не замовкав, щоб було наше мовлення. Ми все, що можемо, намагаємося зробити. І для цього, звісно, потрібна праця, потрібна молитва, але також на все це потрібні кошти, і ми маємо тільки кошти як пожертву від вас. Тому, дорогі друзі, або 8 грудня підтримайте Радіо Марія, або зробіть такий подарунок для Радіо Марія перед 25 грудням. Ми цього року не будемо робити так, як звичайно, марафон, тому що під час маріафону ми збираємо суто гроші для Радіо Марія, щоб підтримати всі ці нові проекти, але цього року, війна вносить корективи і теж, насправді навіть і не відчуваю, що можемо це робити, тому що час війни, знаю, що багато наших слухачів підтримують і військових, і так далі, і у багатьох, є досить така важка фінансова ситуація, але, тим не менше, час від часу потрібно говорити про те, що Радіо Марія потребує вашої допомоги, тому що інакше це радіо зупиниться. Добре, давайте нас так. Хотів прийняти дзвіночок, не можу прийняти, тому що хтось або телефонує, або кладе слухавку. Не знаю, в чому справа. Добре, давайте тоді ще одна спроба. Абонент 98, ви в ефірі. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу, наконець дозвонилася до вас. Ви маєте таке питання. Чи буде з'єднання нас у державі, церкви, які в нас будуть об'єднатися, щоб була одна віра, один Бог, і було, щоб була одна цього... дивіться, чи буде 7 січня знову окремо від римо-католиків? Чи ми будемо окремо, чи з'єднані? Це раз. А по-друге, дивіться, в нас теж тривога була, і ще хочу сказати, дуже гинуть багато людей, сьогодні дивилися Петра Павла, сьогодні похорон був страшний, дуже тяжкий. Кожен день гинуть наші хлопці, і кажуть, припадають за ніщо, за те, щоб випився і вислужити нам вільну Україну. Як ви думаєте, що буде далі, як вона буде далі? Отець Олексій, дуже боляче дивитися на те, що робиться в Україні, дуже боляче, ви самі знаєте душевно, бо немає з'єднання нас. Не хочете багато говорити, вам поясняти, бо більше розумієте, чим я. Дякую. Я не знаю, чи я більше розумію. Я тільки одне про Україну можу сказати. Ми обов'язково переможемо. Обов'язково. У нас немає іншого вибору. Україна переможе в цій війні. Війна закінчиться. Я не знаю, коли, але, напевно, ми як Україна переможемо. І я маю надію, що далі буде все добре, що Україна переміниться, бо має змінитися Україна, має стати кращою в усіх сенсах, і в економічному, і в моральному, і духовному, і так далі. Щодо того, чи об'єднаються колись всі християни, на небі точно об'єднаються. Коли будемо в небі, коли буде Царство Боже, у нас не буде поділів на
католиків, православних, протестантів, не буде всіх цих речей. В небі будемо, будемо разом. В небі всі будемо разом з Ісусом Христом. Чим ближче до Ісуса Христа, тим, напевно, менше от всіх цих протиріч. А коли виникають всі ці суперечки, ну, от, власне, вся ця от, ворожнеча між християнами, напевно, це є знаком того, що ну, от, ті, які створюють цю ворожнечу, є далекими від Ісуса Христа. Ну, ніби себе називають християнами, але є далекими. Цього року ще не будемо ми всі разом святкувати і Різдво 25 грудня, тому що, ну, теж багато парафій, які святкують Різдво за східним календарем, ще не готові до цього. І насправді, ну, теж є і традиція, від якої важко відмовитися, і багато інших причин. Тому, дорогі друзі, мені дуже сподобався сьогодні допис отця Георгія Коваленка, це є православний священик, він так, щоб не чинити ці суперечки, написав так, що у нас в Україні Різдво триває з 25 грудня до 7 січня. Отже, будемо святкувати Різдво цілий цей час. І давайте хіба останній дзвіночок, Вайбер, нам телефонує пан Юрій. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу, отче Олексію. Запитання про про авторську програму Віктора Заславського. Є на сайті, я бачив ваш допис, але не встиг ще від... Ага. На сайті, от зайдіть, будь ласка, на сайт Радіо Марія і впишіть, там є пошук, напишіть просто Віктор Заславський, і одразу вам видасть цілий перелік його програм. І там, здається, ще якесь питання у вас було. Про коли буде наступна про біблійних героїв катехеза, і яка остання була, про кого? Мабуть, я щось пропустив. Так, от я перевірю. Так, наступного тижня в середу буду мати катехезу і будемо говорити про Мойсея. Ну, а далі побачимо. Далі після ми думаю, що про Мойсея будемо 2-3 катехези точно робити. А потім буде різдвяний час. Побачимо, можливо, на Різдво зробимо якусь певну перерву. Про Різдво більше в час катехез поговоримо, а далі вже ну, будемо переходити до наступних постатей і до царя Давида, і до пророків. Побачимо, ну, принаймні, зараз вже почав готуватися до катехези про Мойсея. Ну, дуже все, принаймні, для мене все це є дуже цікаво. Добре, дорогі друзі, що ж, я дякую всім вам, дякую за увагу. Ну, не знаю, таке враження, що сьогодні ну, трішки так сумбурно вдавалося мені відповідати, але тим не менше, ну, от, ну, наскільки міг, настільки намагався відповісти на ваше запитання. Дякую всім вам і нехай добрий Господь благословить кожного з вас. Слава Ісусу Христу!